Тернопільський обласний краєзнавчий музей офіційно відкрили 13 квітня 1913 року як музей Подільський товариства народної школи. Вже тоді у фондах налічувалося майже 100 тисяч експонатів. Музей пережив дві світові війни, під час яких чимало колекцій втратили. Проте завдяки головній зберігачці фондів Стефанії Садовській багато матеріалів збереглося. А вдалося жінці зробити це в окупаційному Тернополі завдяки знанню німецької мови. Комендатура лояльно ставилась до Стефанії Садовської, яка, ризикуючи життям, таки зберегла частину збірки. Сьогодні ж Тернопільський обласний краєзнавчий музей – потужня наукова установа в Україні, фондами якої цікавляться науковці не лише з України, а й за кордону. Упродовж 3 років ми були учасниками спільного проєкту «Нідерланди, Україна, матра музеїв України». І за результатами семінарських навчань 4 наших наукових співробітників були удостоєні дипломів тренерів, які мають право, скажімо, європейського зразка вести семінарські заняття щодо діяльності музеїв. У фондах Тернопільського краєзнавчого музею зберігається понад 270 тисяч експонатів. Особливо великими є збірки українського народного одягу з різних регіонів Тернопілля, образотворчого та декоративного лоджиткового мистецтва, нумізматики, філателії, документів і світлин, речей побуту. Унікальне значення серед експонатів мають археологічні артефакти – близько 40 тисяч одиниць, 270 предметів зброї, цінна колекція ікон 17-го, початку 19-го століть, стародруки Почаївської лаври 17-18 століть, зразки українського національного вбрання з різних регіонів Тернопільщини та інше. Сторіччя у краєзнавчому музеї відзначатимуть впродовж року. Зокрема, запланували чимало зустрічей з школярами та студентами на предмет «Історія одного експоната», чимало виставок та конференцій. Плануємо, скажімо, за участю мистецьких фольклорних колективів провести в нашому музеї тиждень музею як такий, залучення майстрів народної творчості, для того, щоб стаціонарні експонати ожили, для того, щоб люди мали можливість поспілкуватися в невимушеній установці під гарну живу музику і в такий спосіб відчути себе повноцінними краянами. Тижні музею відбудуться також у навчальних закладах Тернополя. Проведуть у краєзнавчому музеї всеукраїнську науково-практичну конференцію «Краєзнавча музеологія. Минуле сьогодення перспективи», на яку запросили науковців з Києва, Дніпропетровська, Львова, Харкова, Одеси, Запоріжжя та інших областей. Плануємо провести ще кілька проєктів зі своїх фондів. Скажімо, перший проєкт – це виставка портрета з наших фондів, яка ніколи так колекційно не експонувалася. Подальший проєкт буде презентація наших живописних збірок. Скажімо, спочатку буде пейзаж, потім буде натюрморт, а далі будемо працювати над етнографічною виставкою, бо справді у нас дуже потужна колекція етнографії, але, наприклад, колекція костюмів з різних регіонів області ще не виставлялися. Сподіваємося, що разом з весною, в передчутті літа, ми будемо мати дуже гарну музейну подію, яка, я думаю, всім запам'ятається і яка не залишить байдужими всіх тих людей, які знайдуть час для того, щоб відвідати краєзнавчий музей. До речі, Майдан мистецтв 3.